Днями сміло відвідала депутат Верховної Ради України Ірина Сисоєнко. Головну мету свого візиту вона охарактеризувала як спробу вирішити питання з медико-санітарною частиною номер 14, що з початку року не має власного статусу і, відповідно, фінансування з жодного бюджету. Після свого попереднього візиту у лютому цього разу Ірина Сисоєнко зустрілася з колективом медсанчастини вдруге. На зустріч вона приїхала вже з заступником міністра охорони здоров'я. Назад у державну власність, я думаю, що це такої дороги вже немає. Рішення про передачу всіх медсанчастин, воно остаточне. Тому, я вам чесно скажу, налаштований на пошук якогось радикального рішення. Ірина пропонує, як народний депутат, бо це поза межами можливостей уряду, на рівні закону, передбачити тимчасове фінансування з державного бюджету. Але це буде тимчасове фінансування, а потім ми поставимо просто вибір. Або вирішить місцева влада нарешті, як би наважиться це зробити, або ми зробимо це за неї, передавши цей заклад в один із бюджетів. Це може бути і обласний бюджет, це може бути і районний бюджет, це може бути і міський бюджет. В залежності від того, як ідуть переговори. Щоб зберегти лікарні, саме як багатопрофільний медичний заклад, Ірина Сисоєнко подала відповідний законопроект на розгляд Верховної Ради. Але ви знаєте, що у вас є безпосередньо мажоритарний народний депутат, і він подав альтернативний законопроект на мій основний з ініціативою створити саме на базі цього медичного закладу Національний центр реабілітації ветеранів війни і учасників АТО. І безпосередньо якраз розгляд цього альтернативного законопроекту, він затримує розгляд основного законопроекту. Тобто, розумієте, замість того, щоб разом об'єднатись і боротись за державне фінансування, я в парламенті зараз займаюся тим, що просто борюся так само з колегою, який мав би бути навпаки перший поперед мене стояти і відстоювати, ваші права, я борюсь з тим, що в парламенті переконати більшість народних депутатів проголосувати саме за державне фінансування і за збереження медичного закладу в тому вигляді, в якому ви є зараз. Проте перед тим, як вирішувати подальшу долю медичного закладу і те, з якого бюджету його фінансувати надалі, необхідно найперше відновити в приміщенні МСЧ номер 14 електро, теплопостачання та виплатити зарплату працівникам, переконані високопосадовці. Тож саме до цього закликала народний депутат України місцевих обранців, звернувшись до них прямо на сесії. Місцеві депутати мають всі разом об'єднатись і зберегти ту медичну заклад, ту лікарню, в якій найкращі умови, які має найкращі можливості зберегти це як для мешканців міста, так і для мешканців району, області, яким також можуть приїжджати сюди і здобувати медичну допомогу. По суті, ця лікарня є більш багатопрофільною, більш потужною, і в рамках неї може бути просто реабілітаційне відповідне відділення. Але зменшувати обсяги і можливості лікарні, виключно зужувати її на виключну реабілітацію учасників АТО, я вважаю, що це є неприпустимим, тому що лікарня є багатопрофільною, і вона може надавати і хірургічну допомогу, і там урологічну, і кардіологічну, і не лише займатися реабілітацією. На сесії представники різних сторін з боку місцевої влади Сергія Рудика та депутатського корпусу намагалися відстояти кожен свою позицію, а не відшукати спільне рішення даної проблеми. Тож питання подальшого статусу медико-санітарної частини номер 14 так і залишилося висіти в повітрі. І дуже прикро, що нині саме політика на усіх рівнях стала головним інструментом при вирішенні такого стратегічного питання, як доля нині нічийного лікарняного закладу та 120 його працівників. Інна Шульга, Олег Салтиков, Володимир Дроздов, спеціально для агенції Теленовин.